Отже, як все сталося? Ми зараз знаходимося на вулиці Ярвал, Ярославів Вал, нема таблички. Це перехід. Ось. От по цьому переходу я йшов. Тут бачите, є велосипедна доріжка. Ось тут, де велосипедна доріжка, ну, приїжджає. Мені на зустріч з того боку, от звідти, їхали два хлопці на самокатах. Вони не зупиняли, за швидко поїхали. І я вирішив зупинитися, щоб їх пропустити. Один проїхав, а коли вступний до мене під'їжджав, я йому дуже голосно крикнув: «Пропускай пішоходів!» Отак. Ось, так, і зразу стає зрозуміло, чому ви не побите обличчя. Ні, не тому. Він, значить, зупинився трошки далі, ось там. Він десь тут, отут десь, бачите, оці сліди. От десь тут приблизно він зупинився. І ми почали з ним фактично сваритися. Я йому сказав, що він має пропускати пішоходів на пішохідному переході. Він мені казав, що він не має, бо він на самокаті. Ось, я йому сказав, що він має вивчити правила дорожнього руху. Він витягнув газовий балончик і запсикав мені очі. Далі, і здається, ось це якраз і є сліди від газового балончика. Такі маслянисті, це сталося, от зараз я пишу відео це. Сама подія сталася раз, два, три. Три години тому. Ми по камері стеження подивилися в 13.53 по часу камери стеження. Значить, і з цього місця вони обоє поїхали далі, ось туди. Я попогнався за тим хлопцем, який мене запшикав. Ось, для чого погнався? Без поняття. Не знаю, це треба ще самому зрозуміти. Погнався і десь, мабуть, що ось тут. Я його догнав, я ще не зовсім розібрався з відео з камери стеження. Десь тут я його догнав, як мені здається. І його стягнув з самоката. Ми двоє навернулися ось туди, впали. Ось, я йому сказав, що він не має права цього, робити, пшикати, тому що я до нього не проявляв агресії. У відповідь він мене вдарив. Ось, і тому щось з цього його заслуга. Ось, і після цього він став на самокат і поїхав своїм товаришем. До речі, його товаришу я хочу справді подякувати, тому що товариш підійшов, підняв ключі, спитав, які мене випали з рюкзака після того, коли мене навернулися. Спитав мене, чи це мої ключі. Я йому сказав так, він мені віддав, я йому подякував. Ось, отак виглядає вся історія, тому на наступному випуску, швидше за все, я буду трошки покоцаний. До суботи.